Мед замість цукру. Бджолярі Дніпропетровщини пропонують змінити раціон у дошкільних закладах і школах та поступово відмовитися від цукру. Солодка альтернатива – мед. Мовляв, має він цілющі властивості і дуже корисний для дітей. Скільки організму потрібно меду на добу? Яких хвороб можна позбутися завдяки апітерапії? І чи можуть продукти бджільництва завдати шкоди? Про все це просто зараз. Я бажаю вам смачного! На сніданок у вихованців Дніпровського садочка номер 134 запашна солодка запіканка. Керівник закладу каже, порожні тарілки після їжі – головний критерій якісної роботи кухарів. На сьогоднішній день питання дошкільників дуже добре збалансовано. Якщо говорити о сахарі, то норма на одного дитину в день на завтрак, обід і полдник – 45 грам. У 2018-му цукрову норму пропонують докорінно переглянути. Говорячи про цілющі властивості меду, пасічники Дніпропетровщини ініціювали цікавий проєкт. Мед вместо сахара в лікарні, дошкільні і шкільні учреждення. На сьогоднішній день ми починаємо виготовляти продукцію в стиках, тобто мед дозірований. Це правильно по відношенню до здоров'я дітей. Акцент на підростаюче покоління зроблений не випадково, адже міцний імунітет краще закладати саме в дитинстві. Втім, не слід забувати – все корисне має міру. До полутора лет мед детям категорически запрещен, ибо может вызвать развитие детского ботулизма. Поскольку мед – активный биологический продукт, вызывающий аллергию, вводим в рацион ребенка мед постепенно. До 3 лет – это пол чайной ложки в сутки, до 5 лет – это до 2 чайных ложек в сутки, до 12 лет – это до 4 чайных ложек в сутки. Взрослым людям можно употреблять 1,5 столовые ложки меда в сутки. Уже кілька десятиліть дніпрянка Марія Іванова не вживає меду. Алергію на продукти бджільництва у жінки виявили в 6-річному віці. А от у її сина Михайла під забороною не лише мед, а й червоні фрукти та овочі. Втім, у родині вірять, організм первістка здатний подолати недугу. То, что мы переростем аллергию, это я уверена. В данном возрасте мама, конечно, немножко отсеивает ненужное, мама контролирует, а там уже организм сам поймет и справится с аллергией. Представник народної медицини, бджоляр із 15-річним стажем Олександр Кармазін наголошує, в Україні апітерапія як один із способів оздоровлення має багатовіковий досвід. Ключом к расшифровке продуктов пчеловодства является человеческая слюна. Мед, перга, пыльца, пчелиное, маточное молочко должны впитываться пищеводом и полостью рта. Только тогда мы получаем пользу и лечение. Вживати цілющі солодощі потрібно на ще за 20-30 хвилин до їжі. В народній медицині мед використовують як зміцнювальний засіб для роботи серця, судинної системи. Допомагає він при захворюваннях печінки, шлункових та кишкових розладах. Головний ворог респіраторних інфекцій – так званий травневий мед. А що вважається, після року вживання продуктів бджільництва імунітет людини зміцнюється втричі. Тож, чи з'являться в раціоні садочків та шкіл Дніпропетровщини продукти бджільництва? Нині ідея про поступовий перехід від цукру до меду перебуває на стадії обговорення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.